суспільстві виникне деякий резонанс після журналістського розслідування про корупційні монополії. У мене в руках протокол Комітету з питань національної безпеки і оборони від 23 листопада 2016 року, на якому детально були розглянуті всі ті, вся та інформація, яка лягла в основу журналістського розслідування. Підкреслюю, 23 листопада 2016 року. До речі, на цьому комітеті були присутні в повному складі члени антикорупційного комітету і пані віце-спікер. Тут є доручення НАБУ, ДФС, вжити заходів, розслідувати дані факти. Питання не стільки в тому, чому правоохоронні органи, на які ми з вами виділяємо колосальні кошти, це не розслідували. Я думаю, що це окреме питання, яке ми з вами вивчимо. Питання в іншому. Мене немає ніяких сумнівів, що створюючи в 2010 році оборонпром, пан Янукович мав на меті не підвищення обороноздатності, а створення такої собі корупційної схеми викачування з держави активів. Так я осмілюсь нагадати всім, що на минулому тижні ми з вами доблесно провалили законопроект, який передбачав залучення інвестицій та створення спільних підприємств з нашими іноземними партнерами. Я хочу нагадати вам, що всі законопроекти по реформі вони не були розглянуті і були провалені. І я звертаюся до всіх. Зараз ми повторно будемо переносити ці закони. І я надіюсь, що ми будемо боротися з проблемою, а не піаритись і брехати нашим виборцям.